Що робити, що не було 200, то й далі, що? Поки ти де що? Ти зараз що? Ти понимаєш, що робити? Вот тільки носів і закінчила, що робити. Ну, що закінчила? Чи перечитав свій текст? Ну, типу, всі. Де задрукував? На роботі. Ну, жінка надрукувала. Бо я знав, що нема принтера, ти казав потім. Супер. Ну, принтер буде чуть-чуть пізніше. Це я, типу, в робочу додав. І ще в робочу флешка в неї. Так, там ці штуки. Що роблю? Що роблю? Ну, що я роблю? Працюєш? Ні, зараз, що може є щось. Що ти по задачах є? Все вже виконався. Озвучку. Озвучку ж і ти зробити? Ну, так. Ні, просто я чекав, бо там дуже зимно, і трохи щоб нагріло в неї, і потім я поставлю собі... Там прям там дубак підійде. Ти не нагрієш? Ні. Та під себе хоч поставлю, хай до мене дує. Може і так. А як інакше? Ти відео, що тут все зберігав, то тебе все лежить в багажі на комп'ютері. Тут тебе довге відео, так? Так, в мене... Ну що в мене є на флеш, то точно. А тобі так, може ці відео заюзати? Хай лежать, ти збирай. Там вам не вистачає. Якщо він виробається, то робити 2000, його більше не включати. Просто або ремонт занести, або ще щось. Тоді теж комп'ютер не працює, ні? Працює, просто там він уміняти треба. У мене нема вінди. Моє. Я в Оді зроби вінду зараз. Поки будеш там прийти. Оля, не сидів.